Вітаю вас в ефірі випуск новин інформаційної програми «Часу». У студії працює Олександра Балок. Сьогодні мої колеги підготували для вас такі матеріали. Прогнози синоптиків. Що очікувати від погоди? Страшний діагноз. Допомогти хворому. Великий піст. Духовне очищення. Минулої доби окупанти один раз порушили режим припинення вогню, застосувавши стрілецьку зброю. Про це повідомляє прес-центр ООС. У смузі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід» бойовики обстріляли зі стрілецької зброї опорний пункт підрозділу об'єднаних сил у районі міста Авдіївка. Втрат серед українських захисників внаслідок обстрілу немає. У штабі запевнили, що об'єднані сили надійно контролюють дії противника на лінії зіткнення, дотримуючись при цьому умов припинення вогню. Україна вироблятиме високоточні ракети, які зможуть вражати цілі далеко в тилу ворога. Президент поставив завдання конструкторським бюро якнайшвидше почати роботу над створенням такого озброєння. Раніше це робити забороняв договір про обмеження ракет середньої та меншої діяльності, проте тепер Україна готова відроджувати свій оборонний потенціал. Про це Петро Порошенко заявив на Житомирщині під час відвідування легендарної 95-ї десантно-штурмової бригади. Ставимо завдання зараз. Конструкторським бюро промисловості оборони. Нам потрібна високоточна ракетна зброя підвищеного радіусу дії, здатна у відповідь на агресію вражати цілі далеко в тилу ворога. Продовжуємо випуск інформаційної програми «Час» такою новиною. Президент призначив заступником голови РНБО бойового полковника Сергія Кривоноса. Він замінить на посаді фігуранта корупційного скандалу Олега Гладковського. Кривонос відомий серед військових своєю принциповою позицією щодо корупції в армії. 2014-му полковник керував захистом військового аеродрому в Краматорську. Тоді його підлеглі провели 20 днів без води і електрики, харчуючись самими сухпайками, але аеродром відстояли і жоден з майже 200 бійців під його командуванням не загинув. До останнього часу Кривонос був заступником командувача ССО. Під час представлення новий заступник голови Ради нацбезпеки і оборони назвав розкрадачів армії щурами і висловив переконання, що вони будуть належним чином покарані. Дуже важлива ваша характеристика – це є абсолютно нетерпімість до корупції. І це є моє президентське доручення – нульова толерантність до корупції, і щоб ми рішучими діями робили все можливе для того, щоб захистити армію, захистити оборонний комплекс від будь-яких проявів нападів або недовіри. Я приложу максимум зусиль, щоб унеможливити прояви корупції, мародерства в армії і ті підлі щури, які намагаються або намагались розкрасти армію, розкрасти нашу державу, я впевнений, вони будуть покарані. Далі про події, яку я та мої колеги не могли оминути увагою випуску новин 12 березня. Нульова толерантність до корупції на всіх рівнях. Президент ініціював зняття з посади голови Полтавської облдержадміністрації та його першого заступника. Обидва чиновники стали фігурантами справи Національного антикорупційного бюро. Петро Порошенко підкреслив, крапку в корупційному скандалі поставить не президент, а суд. Проте відсторонення від посад сприятиме об'єктивному розслідуванню. Саме сьогодні я попрошу пана прем'єр-міністра, звертаюсь до нього з пропозицією надіслати мені подання на звільнення голови Полтавської обласної державної адміністрації Валерія Головка і його першого заступника пана Пісоцького. До них виникли серйозні претензії Національного антикорупційного бюро, представлені відповідні докази і для об'єктивного розслідування буде краще, якщо пан Головко не буде обіймати високої державної посади. Глава моніторингової місії ООН із прав людини в Україні Фіона Фрейзер заявила, що в Україні мають скасувати прив'язку реєстрації в якості переселенців для отримання пенсій. Про це вона сказала на прес-конференції у Києві, де була презентована доповідь моніторингової місії ООН з прав людини. Зазначається, що згідно з даними місії, 700 тисяч українських пенсіонерів втратили доступ до пенсій у результаті конфлікту. Це прямий результат державної політики, якої доступ до пенсій прив'язаний до реєстрації в якості тимчасово переміщених осіб і до процедури верифікації, яка випливає з цієї прив'язки, сказала Фрейзер.
В Україні планують змінити склад дорожнього покриття із асфальтобетону, зобов'язавши проектувальників застосовувати модифіковані бітуми при його влаштуванні. Про це у Фейсбук написав заступник міністра регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства Лев Працхаладзе. За його словами, наразі вносяться зміни у державні будівельні норми щодо проектування доріг загального користування. Змінити склад дорожнього покриття пропонують насамперед на найбільших трасах загальнодержавних дорогах та основних магістралях. Потім на всіх інших дорогах. Він підкреслив, що такий матеріал вже довів свою ефективність у дорожньому будівництві, має велику тепло- та морозостійкість, еластичність і міцність. Нині подолати з півсотні кілометрів закарпатських доріг – випробування. Окремі ділянки, як решето, тому й кількість ДТП збільшилася. Усувати ямковість хоч вже і розпочали, однак поки це суттєву ситуацію не змінює, кажуть водії. Детальніше у сюжеті. Дорожня ситуація, як вона є, без прикрас і наразі без коментарів. Цієї весни закарпатські дороги з двома смугами для руху перетворились на справжнісінький автобан. Кілька смуг і один напрямок – це вимушений крок водіїв, адже таку кількість ям, яка присутня на наших шляхах, об'їхати без манерів неможливо. Аби подолати з півсотні кілометрів, треба витратити майже 2 години часу, що вдвічі більше, ніж, до прикладу, восени. Окремі ділянки, як решетові, так і аварії почастішали. Днями заступник міністра інфраструктури України, інспектуючи дороги Закарпаття, й сам потрапив в ДТП. Віктор Довгань прокоментував М-студіо не лише дорожню ситуацію наразі, а й назвав пріоритетні напрямки дорожнього ремонту. Цього року 600 мільйонів гривень, це більше 1,5 рази, ніж минулого року. По-моєму, 400 було минулого року, власне, дорога. Акцент на дві дороги буде, безперечно, на Київчо, де є проблема. І другий акцент, то, що я зараз проїхав від Франківської області, Яблунівський перевал, ця Н-09. Ну, це важко назвати дорогою, тому треба на це дійсно кошти і оперативно робити. Це гарний туристичний регіон, напрямку там гірських курортів, сполучення з Франківською областю, тому ну, ми маємо дійсно цю дорогу довести до ладу. Оскільки зима була така специфічна, що більшість доріг посипалося, ті, де не проводилися поточні ремонти чи капітальні протягом кількох десятиліть, в тому числі навіть ямки з'явилися на міжнародній трасі Київ-Чоп в межах Закарпаття, не тільки за межами, і в межах інших областей. Тому для того, щоб забезпечити проїзд, зараз робиться аварійне відновлення, так воно називається, аварійне відновлення дорожнього покриття. Усувати ямковість на Н-09 вже розпочали. Дорожників ми помітили на межі Єршавського та Виноградівського районів, також в Тячівському. В останньому залатані ями між Буштином та Тячівом. Тут рух інтенсивніший, без заторів. У цій дорозі Мукачево-Ратин, ви розумієте, що грошей, які виділені на цю дорогу, вистачить хіба що на кілька десятків кілометрів. Її загальна протяжність 207 кілометрів. І на більшості проїжджої частини, там, де не робилися останні 2 роки ремонти, ну, вона жахлива. Це Іршавський район, Тячівський район, частково Мукачівський район. І там ну, просто зобов'язані зробити ямковий ремонт. На сьогоднішній день здійснюється ліквідація ямковості, це як аварійний ремонт. То де є небезпечні участки доріг, де у нас вибоїни, які можуть призвести до ДТП, там почали зараз виконувати ямковий ремонт служби, які забезпечують експлуатаційне утримання. Це по державних дорогах Київ-Чоп, це дороги Н-09 Мукачево-Рогатин, територіальні дороги – це Перечин, в сторону Лумшор. Аварійне відновлення проїзної частини в області здійснюють в 5 напрямках. На цих ділянках проводитимуть і середні та капітальні ремонти. Після проведення тендерів з настанням сприятливих умов ремонтні роботи дорожники розпочнуть одразу. Турка, який перевозив героїн через Лужанку, взяли під варту із заставою у 960 тисяч. Запобіжний захід громадянину Туреччини було обрано вчора, 11 березня, слідчим суддею Ужгородського міськрайонного суду. Як повідомляє прес-служба суду, 35-річний чоловік підозрюється у закінченому замаху на переміщення особливо небезпечних наркотичних засобів, героїну, через митний кордон України у великих розмірах. Нагадаємо, громадянина Туреччини на автівці Рено із німецькою реєстрацією затримали на митниці
захисному пості Лужанка. Він переміщував брикети з 30 кілограмами героїну до Угорщини у спеціально виготовленій схованці автомобіля. СБУ підрахувало вартість знайденого героїну у автівці – це понад 1 мільйон євро. І в продовження теми митники конфіскували 55 тисяч пачок підроблених цигарок вартістю понад 2 мільйони. Троє закарпатців планували реалізувати фальсифікований продукт на території області. Як повідомили в ДФС, співробітники податкової міліції в рамках операції «Акциз-2019» вилучили з обігу велику партію цигарок з підробленими акцизами. У результаті санкціонованих обшуків в помешканнях фігурантів справи вилучили більше 55 тисяч пачок цигарок з підробленими акцизними марками. Наразі триває слідство. Негода за останні дні забрала життя щонайменше 2 людей, ще 4 потрапили в лікарні. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Так, у Миколаєві внаслідок падіння частини дерева на маршрутний мікроавтобус травмовано 2 дітей, яких внаслідок цього госпіталізували. У Коростишеві Житомирської області внаслідок падіння частини покрівлі з торгувального центру загинула 1 особа та ще 1 госпіталізували. У Хмільнику Вінницької області внаслідок падіння частини дерева загинула 1 людина. Унаслідок падіння частини дерева 1 особу також госпіталізували в Одесі. Крім того, унаслідок поривів вітру у 15 областях, зокрема і в Києві, залишаються пошкодженими дахи 270 будівель. За добу підрозділи ДСНС прибрали понад 160 повалених дерев. Перший місяць весни вже встиг порадувати теплим сонечком та справжньою весняною погодою. Але, за словами синоптиків, цього тижня слід очікувати погодних змін. Подекуди навіть небезпечні явища. Це, зокрема, сходження лавин чи сильний вітер. Чого ще слід чекати у сюжеті Тетяни Легези. На відміну від попереднього тижня, найближчі 7 днів будуть прохолодними. За даними синоптиків, на рівнині очікується зниження температури до 2 градусів морозу. На високогір'ї середня температура сягне до +3 градусів. На рівнині максимум 12 тепла. З четверга подекуди заморосить. Водночас в області залишається сніголовинна небезпека та посилення вітру. Збільшили висоту снігового покрову більш ніж на 30 сантиметрів, тобто досить багато снігу наразі залишається і свіжого, і того, що був. На попередньому тижні ми фіксували грозові явища, випадіння граду, тому ризики утворення поривів вітру грозового саме характеру вже значно збільшуються. На річках ситуація поки що залишається стабільною. Рівень води піднявся від 0,4 до 0,9 метра на притоках та від 1 до більш ніж 1,5 метра у Верхній Тисі. Це райони Рахівщини та Тячівщини. На Боржаві, хоча і досить, ну, скажімо, така завжди в нас складна ситуація, наразі спокійно. Знову ж таки, рівні, які прогнозуються, які відбуваються зараз підняття, вони будуть в межах корінних берегів. Ми очікуємо, що на Боржаві в нижній частині вода може піднятися ще на 0,4-0,7 метра. Ситуація, за словами Василя Манівчука, контрольована. Підтоплень не очікується, а потепління прийде знову на Закарпаття вже з цієї суботи. Кількість нових випадків кору на Закарпатті знизилася на чверть, як у порівнянні з попереднім тижнем, так і з аналогічним періодом 2018 року, повідомляють в обласному центрі здоров'я. Станом на 6 березня зареєстровано 63 випадки кору, що на 25% менше, ніж за попередній тиждень. Хоча серед захворілих більшість складають діти до 17 років. Зареєстровано 18 випадків кору в Ужгороді, 11 – в Перечинському, 10 – в Хуському та 6 – в Ужгородському районах. На інших адмінтераторіях виявлено поодинокі випадки. Необхідні зміни до регіональної програми оздоровлення та відпочинку дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. На 14-ту сесію обласної ради підготовлено проект рішення про внесення змін до регіональної програми оздоровлення та відпочинку дітей і розвитку мережі дитячих закладів оздоровлення та відпочинку на 2018-2021 роки. Через ситуацію, що склалася на сході України у зв'язку із проведенням антитерористичної операції, додалися і нові категорії дітей, яким потрібне піклування та оздоровлення. У новій редакції заходів програми передбачена 100% оплата вартості оздоровчих заходів за рахунок коштів обласного та місцевого бюджетів, зокрема для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, рідних дітей, батьків-вихователів або прийомних батьків, які проживають
в одному дитячому будинку сімейного типу або в одній прийомній сім'ї. Дітей осіб, визнаних учасниками бойових дій, дітей, один із батьків яких загинув або пропав безвісти, чи помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних у районі проведення АТО тощо. Також оздоровитися зможуть і діти, один із батьків яких загинув під час масових акцій громадянського протесту або помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, отриманих під час масових акцій громадянського протесту. Діти журналістів, які загинули під час виконання службових обов'язків. Діти, одному з батьків яких встановлено інвалідність першої або другої групи. Дітей, які проживають у населених пунктах, розташованих на лінії зіткнення. Мукачевець Олександр Колодяжний вже вдруге зіштовхнувся зі страшним діагнозом – лімфома Ходжкіна. Наразі стан чоловіка погіршується, він потребує термінового, дороговартісного лікування, щоб провести імуно- та хіміотерапії. Більше у наступному сюжеті. Ще 10 років тому чоловік пані Тетяни Олександр Колодяжний почав боротьбу із страшною недугою – лімфома Ходжкіна. 2,5 роки ми лікувалися, в принципі, успішно вилікувалися і був стійка ремісія 4 роки. Проте через 4 роки стан чоловіка погіршився. 2 роки лікарі не могли встановити, що саме тепер відбувається із здоров'ям чоловіка. Тому родина чула різні версії щодо діагнозу. Це була і пневмонія якась така загострена, деструктивна, і навіть підозра на туберкульоз, на рак легенів. Ну, дуже було багато варіантів. 2 роки ми не могли знайти відповіді на це. Ми зверталися в Київ, і тут у нас в Мукачеві, в Ужгороді. Рік тому все ж таки знову почули діагноз лімфома Ходжкіна четверта стадія, яка почала уражати все тіло Олександра. У Львові ми були на консультації в лікарів, призначили хіміотерапію, проведено 8 курсів хіміотерапії, потім через місяць перерви зроблено 25 курсів променевої терапії. На кілька місяців здалося, що стан стабілізується, проте хвороба починала прогресувати. Наразі діагноз лімфома Ходжкіна така устойчива, яка не дуже реагує на лікування. Можна сказати, що взагалі відреагував на лікування це перші 3-4 хімії. Після того це все було ніби така терапія, просто щоб не прогресувала. Всі ці роки надію на порятунок життя пана Олександра давала віра в Бога. Бачу його ставлення до цієї ситуації, людина, яка має віру, яка ці свої страждання переживає з Ісусом, і це, я думаю, найважливіше, але потрібна також і наша підтримка, як людей, як спільноти, в першу чергу духовна. Та окрім духовної підтримки, зараз на виздоровлення Олександра потрібна і матеріальна. Родина чоловіка має надію на те, що його вдасться відправити на лікування до Львова. Адже саме там проводять імунотерапію з препаратами, які можуть дати шанс на порятунок. На одне вливання приблизно на ріст і на вагу мого чоловіка потрібно 120 тисяч гривень на одне, а їх потрібно десь 16. Тому рідні Олександра звертаються до усіх небайдужих допомогти у біді та подарувати йому шанс на одужання. То від свого імені хочу сказати, що це добра людина, яка дійсно потребує зараз допомоги. І ми зі своєї сторони в першу чергу молимося за нього. І тому я хочу також попросити всіх телеглядачів, щоб в першу чергу молилися за нього. Тому що це є, я думаю, найбільша допомога, яку ми можемо дати людині, яка є в потребі. Рідні просять підтримати Олександра молитвою та фінансово. Реквізити бачите на екрані. На Закарпатті стартує сезон тиші для диких тварин. У період розмноження диких тварин із 1 квітня до 15 червня забороняється проведення робіт та заходів, які є джерелом підвищеного шуму та неспокою. У зв'язку із цим існує необхідність неухильного виконання вимог частини 5 статті 39 Закону України про тваринний світ підприємствами, установами, організаціями та громадянами при здійсненні будь-якої діяльності, що впливає або може вплинути на стан тваринного світу. Заборонена пальба, проведення вибухових робіт, фейерверків, санітарних рубок лісу, використання моторних маломірних суден, проведення ралі та інших змагань на транспортних засобах, повідомляє прес-служба Закарпатського ОЛМГ.
У християн східного обряду в понеділок, 11 березня, розпочався Великодній піст. Це головний період очищення у році. Він є підготовкою до головного свята Великодня 28 квітня. Це найсерйозніший та тривалий піст, упродовж якого віряни проводять час у молитвах, роздумах над життям, а також займаються духовним та фізичним очищенням, обмежуючи себе в їжі та розвагах. Овочі, фрукти – це основний раціон пару тижнів. В понеділок ряду розпочався Великодній. Християнин старає до всіх осни. Що дотримуватись обмежень неважко. Важке для неї. Були б продукти такі, що можна купити. Тепер весна і зелені. Пан Іван намагається сумлінно додержати їжі. А далі каже, я головна мета для нього – це чесних цінностей. Цю думку. Ну, я думаю, що якщо вона віруюча канонів церкви, спасати треба. Дуже відношення до окружаючих. Я священник казав підсіонеритись, бо це стосується хворих, і це, які після, розумієте, мене із рота йде отут. Прави на столі під час посту невибагливі. Варто за продукти та солодощ. Можна утриматися від кави, їст один із найдовших днів. Пост, він не повинен через нас. Ми не повинні, що ми там дуже великі, а брата свого ненавидимо. Не перетворився на дієту життя, відмовитися від шкіжностей. В кожного це ще. Обратити на себе внімав цей пост і сказати християнин, тому що вся обідати брат. Піст – це смирення, каже. Смирення надає душе усіх дій посту. Можливий без молитви, бо це не можливо. Все можливо є. Піст – це і можливості, Арі. Є можливість змінити. І місцевим приємно відпочити, і перед туристами не соромно. Не так давно відоме колочарське джерело Боркут облагородили та зробили більш комфортним місцем для відпочинку. Завдяки перемозі мікропроекту від громадських організацій, який реалізовувався фондом Західноукраїнський ресурсний центр, вдалося відреставрувати дерев'яне укриття над джерелом, встановити огорожу, поставити нові лавиці. Більше у наступному сюжеті. Незалежно від сезону, охочих набрати води з цього джерела вистачає завжди. Хоча вона і мінеральна, на ній місцеві навіть готують їжу. Воно дає такий присмак, що не треба ніяких там ні солі, ні якихось приправок, нічого. Воно смаковите таке, що о, аж душа, як кажеться, радується на мінеральній воді зварити токан, тобто кулеш. Цю мінеральну воду тутешні називають Боркут, а от щодо хімічного складу кажуть, мабуть, вона містить половину елементів з таблиці Менделєєва. Боркут. По-нашому Боркут. Мінеральна вода – то в магазині. Ця водичка освіжає влітку, а взимку навпаки, вона зовсім не холодна. Запах у цієї води не дуже приємний, але на смак вона досить смачна. Трошки солодкувато і, що дивно, для цієї пори вона тепла. Окрім цього джерела, поруч є ще кілька, а свій початок вони беруть з вершини Квасів Верх. Сама ж територія біля Колочавського родовища вже не одне століття залишається найпопулярнішим місцем для відпочинку як місцевих, так і туристів. Перше пісенні джерела – це 1876 рік, такий дослідник австрійський Франкович писав, що у Колочаві є мінеральна вода і кілька ванн для прийняття вже різних процедур. Тобто це 1876 рік. Люди дуже багато п'ють, місцеві це прямо такі, приходять тут 20, 30, 50 пляшок, набирають собі, п'ють щодня. Тут такого нема, щоб хтось не був. Люди, які виросли на цій воді, є вже на одне покоління. Я знаю, бабуся розповідала, що навіть ще з дерев'яними цими гелетами колись сюди ходили.
і так само набирали воду, що це спокон віків тут люди п'ють цю воду. Колись над джерелом побудували дерев'яний навіс, та з часом дошки почали гнити, а вода, що стікала, розмивала до нього стежку. Тож питання облагородження джерела взялись вирішувати екоактивісти. Завдяки перемозі мікропроекту від громадських організацій, який реалізувався фондом Західноукраїнський ресурсний центр, вдалося відреставрувати дерев'яне укриття над джерелом та обкласти його каменем. Це була програма екологічних ініціатив для сходу та заходу України, яку реалізовував Західноукраїнський ресурсний центр. Це громадська організація зі Львова, і воно відбувалося за підтримки Міністерства екології, природних ресурсів України і чеського посольства і іноземних справ. Зробили тут і огорожу, також поруч встановили лавиці, щоб туристи змогли відпочивати. Ці всі доріжок їх тут не було. Оцих кам'яних вимощені природним каменем, щоб більше до природнього було. Зробили канаві, щоб вода текла, а то йшли люди і прямо по цій воді ходили. Тепер вода акуратно стікає туди. Потім зробили нову огорожу, інформаційні стенди. Завдяки інформаційним стендам відвідувачі можуть ознайомитись із іншими цікавими природними об'єктами Національного природного парку Синевир. А от хто хоче набрати собі джерельної, доступ до неї завжди відкритий. 12 березня цього року інтернет святкує своє 30-річчя. Тож далі більше про плюси та мінуси такого винаходу, ну і, власне, про історію всесвітньої павутини, зокрема. Ще в 60-х роках минулого століття людство познайомилося з інтернетом. Проте з кожним роком вчені працювали над тим, щоб користування всесвітньою павутиною ставало зручнішим та цікавішим. Так молодий англійський програміст Тім Бернерс-Лі почав працювати над системою управління інформацією, текст якої може містити посилання на інші джерела інформації, на які читач може легко перейти безпосередньо із тексту даної статті. Він створив програму для такого переходу, яку назвав World Wide Web, www, всесвітня павутина. І саме сьогодні всесвітній павутині виповнилося 30 років. Я часто користуюся інтернетом. Це приблизно, мабуть, теж 3-4 години на день. І я спілкуюся там зі своїми друзями або дивлюся фільми, серіали. Ми розпитали наших краян про переваги існування інтернету. Спілкування на відстані – це перше. І друге – це допомога у виконанні домашньої роботи та інших справ. Ну, плюси однозначно – це спілкування, можливість спілкуватися з будь-якої точки світу і, в принципі, інформацію дізнаватися. Дивитися фільми, серіали, новини. Для мене це як площадка для розвитку, для черпання інформації, в першу чергу, достовірної інформації. Такі технічні питання, тобто, там, знайти щось, от, наприклад, було потрібно знайти рейс, там, не знаю, літака з Будапешта в Італію. Більше в такому технічному плані, не так, що там якісь розлічення чи що, а чисто, як кажуть, щось знайти, там вулицю якусь, десь фірму якусь знайти. Та все ж не можна не поговорити і про мінуси цього винаходу. Є багато неправильної інформації, є доступ для дітей, для інформації, яку не можна їм дізнаватися. Затягує раз, особисто для себе зріння падає, замічаю, якщо не сиджу в комп'ютері там буквально пару днів, зовсім по-інакшому дивлюся. Ну, як кажуть, візуально очима на той світ. Мінус забирає час. Забирає час, але треба розумно підходити до того, і все буде нормально. Ну і наостанок питання. Яким було б ваше життя без інтернету? Я б не дуже, мабуть, сумувала, тому що його не було б, мабуть, у всіх людей. І ми б змогли спілкуватися в житті. Краще було би в якому розумінні, щоб було б, можливо, більше живого такого спілкування, як зараз ми з вами говоримо. Але гірше, ще раз, в такому технічному плані, як я пам'ятаю раніше, коли ще не було так от тих всіх 3G, 4G, наладжено, що десь знайти. Ну, дуже тяжко було, тобто, якщо ти знав там, де воно, що, то да, знав. А так, наприклад, другій людині неможливо було знати якусь таку інформацію, а вже завдяки інтернету ввів пошук. 5 хвилин і ти вже маєш все, що тобі потрібно. Тож тут кожен може зробити власні висновки щодо того, наскільки важливу роль відіграє інтернет у житті кожного з нас. Та головне, не забувайте, що час – єдина річ, яку не повернеш. Тому проводьте його з користю. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі завтра, дивіться далі. День нирки. Потреба у лікуванні. Шафрани цвітуть. Закарпаття дивовижне. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балог. До зустрічі вже завтра.